На веслувальній базі дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив» зібрались майже всі тріумфатори запорізької команди. Але не всі з них вийшли на воду. Деякі спортсмени після кубкових перегонів нині працюватимуть за індивідуальним графіком. Серед них і вихованка Енергодарської школи веслування, 24-річна канаїстка Людмила Бабак. Чотириразова чемпіонка світу на стаєрських дистанціях цього разу проявила себе у Дніпрі як спринтерша. На цих кадрах ви бачите боротьбу на дистанції 200 метрів у каное-одиночках, де Людмила показала третій результат, програвши лише двом володаркам олімпійських ліцензій Людмилі Лозан з Франківська та Анастасії Четвіряковій з Житомира. Якщо чесно, то я навіть не розраховувала, що заїду третьою. Для багатьох це була певна несподіванка. Адже мені більш звично виступати на довгих дистанціях. Чим довше, тим краще. А тут програла лише визнаним фавориткам на найбільш короткій дистанції у каное. Звісно, приємно. Адже тепер матиму право боротись за олімпійську перепустку на цій дистанції під час європейської кваліфікації. Мрія всіх спортсменів – потрапити на Олімпіаду. Я не виключення. Трьома нагородами у Дніпрі розжилася вихованка місцевої дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив» Єлизавета Саржина. Вона стала чемпіонкою на олімпійській дистанції у четвірці, а також здобула дві бронзи. Разом із цим учениця своєї матері Юлії Савєльєвої виконала норматив майстрині спорту України. Завоювала золоту медаль на дистанції. Завоювала золоту нагороду на дистанції 500 метрів у командному човні, де виступала разом зі своїми деякими минулими партнерками. Загалом не сподівалась на такий виступ, адже часу на підготовку було недостатньо. Але результатом задоволена. Старший тренер обласної команди веслувальників Сергій Сніжко каже, що провідні спортсмени регіону у всіх вікових групах відпрацювали із небаченою до цього самовіддачею. Приємно, що стільки медалей. У нас, напевно, під час Кубків України такої кількості медалей ще не було і такого гатунку. Це перший старт весняної частини сезону. Порадувала несподіваним приємним результатом Людмила Бабак. Зростає перспективна молодь. Але, як і багатьох представників інших видів спорту, дещо лякає невизначеність у календарних планах майбутніх стартів. До початку чемпіонату України залишається майже місяць. А чи буде він, чи знову переноситимуть – невідомо. Як, до речі, і решту змагань. Сподіваємось, що травневий європейський олімпійський відбір в угорському Сегеді, де Бабак буде змагатись за перепустку, не переноситимуть. Крім Людмили Бабак та Єлизавети Саржиної, у Дніпрі нагороди Національного кубку здобули Анастасія Овцинова, Артем Четвертак, Олександр Чехмістренко, Дмитро Кряш та Денис Давидов. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.